Отже, нагальні наші потреби, наше сумне сьогодення у зв'язку з тим, що от нещодавно прем'єр-міністр України сказав, що ніяких знижок, ніяких якихось полегшень в тарифах на газ, зокрема, не буде. Тобто пан Фірташ має збагачуватися і далі. Ну, як це можна сприймати? Я звертаюся до нашого експерта, до Олексія Кучеренка, який, ну, в принципі, уже не раз відкривав очі нашим телеглядачам. І попит на ваш виступ великий, пане Олексію. Дякую, пане Валентин. Ну, по-перше, а чому тільки пан Фірташ? Ну, в мене вже таке переконання, що там він далеко не один, розумієте? І я ось зараз от дещо з іншого почну, розумієте? Бо мені зараз цікаво ось цю тему нашим глядачам. З кінця такого. От що ж по кінці цього ланцюга, що відбувається? Оце ж головне. Але перед тим, як вам навести український приклад, я хочу звернути увагу усіх на те, що в Вірменії відбувається, в Еревані. Чому? Тому що це таке нам попередження, і вже не таке завуальоване, це пряме попередження. Пряме. Хлопці, що якщо ви зараз не включите мій мозок, то у вас буде за 3-4 місяці те ж саме, а може ще і гірше. Тому що відбулося в Вірменії? Там проста елементарна річ. Вони продали свою енергосистему, енергомережі російській приватній компанії, за якій стоїть дуже наближена особа до пана Путіна, пан Сечин такий, Роснафта, так, там, так, все так. Таке решта. Тепер дивіться, що відбувається. Коли ця, ну, економічні санкції проти Росії, їм поперерізали всі джерела надходжень фінансових. І бізнеси їх провалилися, економіка падає. Але ж апетити пана Сечина такі ж самі, розумієте? Так. Маєтки треба утримувати, на літаках там літати, мерседеси, охорона, будинки в Лондоні, в них же не позабирали. Так, так. І треба десь взяти грошей. Він володіє певними активами і в Російській Федерації, але там підвищити ціни йому не дасть цар російський, так, тому що, так, зрозуміло, так, це буде непопулярне рішення. Ну, в кого? Тоді він би приймає рішення. Бідні вірмени. Ну, ви армяни, так. Да, а в кого? Це така невеличка нація, горда, але такі, вони ж слабенькі сьогодні, наприклад, ага, жаль. Можна. І бачите, весь цей крик. Тобто вони десь півроку прийняли рішення вдвічі підвищити ціну, а зараз ще вирішили там додати 16%. Тобто це, якщо в середньому, це буде майже втричі, ви знаєте? Ну, так, так. Зрозуміло, що вірмен так само, де зараз проблеми з грошима, так само криза. Але в цій ситуації, щоб почати платити ці ціни на електроенергію, але їм так само розповідають байки, що це є економічно обґрунтована ціна. Воно затверджено істеблішментом Арменії, такий самий регулятор, який там є, печатку прилепив. Локшину вішають. Да, розумієте? І в цій ситуації, більш того, в цій ситуації, коли почали робити спеціальне дослідження, то бачать, що енергомережі Вірменії з Вірмен зібрали кошти, а з генерацією не розплатилося. Тобто ці кошти просто виявили, ну куди, пану Сечину треба. Ясно. Так ось я вас запевняю, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це таке саме. Всі гравці, які на цьому дуже мутному полі грають. А чому мутне? Тому що цей так званий ринок газу, він є офшорний, розумієте? Так. І коли пан Коболєв, пан Яценюк каже нам про якісь ринкове ціноутворення на ринку газу, немає ринку, а гравці всі або Беліз, або там Вірджинія, або ще офшорні зони, зрозуміло? І я для себе зараз чітко розумію, коли ми з вами зрозуміємо, хто стоїть за цими компаніями, які сьогодні український державний національний газ, отримавши ексклюзивне таке право качати з надр і продавати задорого українському народу. Так ось, коли ми з вами зрозуміємо, хто ті прізвища, то нам все стане просто ясно і прозоро. І в мене є така підозра, що таки там всі наші знайомі, добрі люди. Так. Один має компанію, інший має компанію. Я не хочу прізвище називати, лізете в інтернет. Це має, да, тут. І читаєте за останні 2 тижні, хто там проявився, розумієте? Хто там цими компаніями проявився? Хто видобуванням займається? Хто видобуває? А головне ж, я не проти приватного бізнесу, якому ми даємо право, український народ. Це ж не Яценюк дає, не Петро Порошенко. Так, так. Це ми, український народ, влади, це так, ж наше надра, Конституція. Так. Ми даємо право видобувати цей газ. Але в першу чергу, а на яких умовах? А що це за компанія?
Ну, ви вірите в офшорні інвестиції? Так не буває. Ви самі всі знаєте, що таке ці офшори. Що це офшори, так. Якщо сюди British Petroleum зайде або Shell, да нема питань, давайте зустрічати його. Це чесні, це сильно. Але вони чомусь не тільки не йдуть сюди, вони навпаки йдуть звідти. Вони тікають. А чому вони тікають? Створюють умови такі. Тому що ці хлопці, їм не потрібні ринкові ці стосунки. З американцями я спілкувався особисто. Вони кажуть, ми готові зайти, ми готові купити задорого ваші ліцензії, ми готові йти в угоди по розподілу продукції, але ми хочемо на чесному, прозорому конкурсі виграти цю ліцензію, так, а не купляти у ваших шахермахерів цих білізних компаній, бо ми розуміємо, бо ми купимо, а за 5 років заберуть назад цю ліцензію, відбудеться. Ось це їх позиція, вона абсолютно зрозуміла. Цілком зрозуміло, цілком зрозуміло. До чого це призвело? У нас цього газу «Укргазвидобування» – це наш основний державний видобувач газу. Компанія, але вона цікава, вона не просто державна, а 100% пакетом акцій цієї державної компанії володіє інший державний монополіст-посередник – НАК «Нафтогаз», розумієте? І от в мене питання до пана Коболєва. Дивіться, ну навіть ви керівник компанії НАК «Нафтогаз Україна». НАК «Нафтогаз Україна» довів свою доньку, ось цю «Укргазвидобування», до банкрутства. Да? Вона колись видобувала там 17, потім 15, а зараз ви вже показуєте, що вона 12 мільярдів кубів газу, і про це прем'єр, до речі, сказав у своєму цьому виступі, там, дідуся Панаса там на 10 хвилин. То, вибачте, що відбувається? Ви тоді бездарі, злочинці, ви банкрутуєте нашу українську компанію, про який ринок газу, про які взагалі управлінські рішення ви з нами маєте право говорити. Чому це дуже важливо? Було 15, стало 12. Три втратили. Ще 1,5 мільярда – це те, що видобуває інша державна на 60% компанія «Укрнафта». Да, там є потужний олігарх пан Коломойський. Так. Ми бачили, як він воював з автоматами, там, з балаклавами за свою власність. Нема питань. 40%. Але 60% – це державна частка. І той газ так само може йти в баланс українського національного газу. Бачите, 3 плюс 1,5 – це 4,5. Уже. Далі я знизили норми споживання ось ці. Ви знаєте, коли ми притиснули, вони вирішили, що дійсно норми, за якими списуються, дуже великі, поділили їх навпіл. Це приблизно заощадили, тобто додатково в балансі повинні з'явитися ще десь 0,5-0,7 мільярди кубів газу. Вже 4,2 мільярда кубів газу. Далі я хочу сказати, якби відстежили, що відбувається в стосунках між Теплокомуненерго і НАК «Нафтогазом», а ми це відчуваємо на собі, коли нам рахунки шалені за тепло виставляють. Так, так, так. Але я про це неодноразово казав. От є два будинки однакові. Лічильник поставили в 1,5 рази менше реальне споживання, ніж те, що списують по нормі. Я беруся стверджувати, що саме на цій шахрайській схемі десь ще 1,5-2 мільярди кубів на рік крадеться просто. По Києву ціна питання відома, і вона відома і київській владі. Мільярд гривень – це сума, яка збирається з киян, збирається, і не потрапляє в НАК «Нафтогаз». Тобто цей обсяг газу, так він мало того, що крадеться, він потім перепродається за три ціни вже комерційним споживачам. Ось такий гешефт, вибачте, йде. Розумієте? Коли все це підсумувати, то ось я вам вже знайшов там десь 5,5-6 мільярдів кубів газу. І беруся, ще є такі 3,5 мільярди кубів газу, НАК «Нафтогаз» списує на так звані технологічні втрати. І вони тільки зростають. Дивіться, що відбувається. Обсяг транзиту знижується, розумієте? Так, так. А технологічний газ, який йде на перекачку цього газу, він збільшується. Ну, що ж таке, так не буває, розумієте? Обсяг транспорту зменшується, а втрати збільшуються. Все навпаки. І коли все це просумуєш, то я на 101% переконаний, що газом українським, який належить українському народу, ми повністю покриваємо населення тепло і населення, що споживають на прямих договорах. Далі я хочу одразу сказати, я ні в якому разі не популіст. Чи треба підвищувати ціну на цей український газ? Так, треба підвищувати. Але ми маємо бачити, наскільки. Але ми спочатку повинні побачити, скільки його, яка його реальна собівартість і яку мету ми ставимо, щоб підвищити цю ціну на газ.
Щоб заробили хлопці, які там в очочках, в окулярах, там знебриті, нам сказки розказують? Ні, не потрібно. Якщо цей додаткові кошти підуть на Укргазвидобування, щоб збільшити видобуток українського газу, ми скажемо так, та це на, правильно. На перспективу, як працює. Але дивіться, що страшне відбувається. Ми з вами, ось ціна газу, нам доводять оце велика 7200. А на видобуток Укргазвидобування отримує з цих 7200, знаєте скільки? От вгадайте. Ну, я думаю, що десь відсоток лише. 500, тобто 7%. Ну, 7%. Тобто ми заплатили 7200, але тим, хто видобуває газ, йде 500, 7%. Більш того, НАК «Нафтогаз» заборгував вже своїй доньці. Він не платить за цей видобуток, ага. Він її доводить там до того. То в мене одне питання, а навіщо нам цей НАК «Нафтогаз», який купує там за 500, а нам продає за 7. Ну, як прокладка для того, щоб заробляти. Ну, це така не прокладка, це прокладище. Так, прокладище, так. Це вже така, це прокладочка, це така вона мала. От. Розумієте? І саме тому, до чого я веду? Зрозумійте, безумовно, рано чи пізно суспільству було би вигідно цей газ продавати за його реальну, ринкову, коли буде ринок, коли буде становиться якась ринкова ринок, ціна, так, і за цю ціну продавати, і надлишок цього газу дійсно можна буде експортувати в Європу, і то й додаткові надходження до бюджету. Але для того треба вкласти гроші в утеплення і в наших будинків. Для чого? Щоб скоротити споживання цього самого тепло газу. Так. Така мала би бути логіка в нормальної людини. Що нам виконав прем'єр-міністр у неділю 10 хвилин своєї проповіді цієї? Він сказав: українці, ось то я прийняв рішення вам встановити ринкову ціну на газ. Розумієте, да, в чому вже тут маразм? Я прийняв так, рішення так встановити ринкову ціну. Не ринок встановив, а він прийняв рішення встановити ринкову ціну. А тепер, каже, ваша місія українська — йти до Ощадбанку державного, до речі, який в дуже поганій ситуації, Ощадбанк. Ну, бачите, що, що з Тімонькіним там робиться? Що, так? Ні, Тімонькін — то приватні банки, так, а там інша справа, це банки курсу. Державний, так. А це державний, який, до речі, Ощадбанк в дуже поганій, скрутній ситуації, але він знайшов можливість злітати на чартері на футбол. Зараз розкручується. Ну, нормально. За одним міністром йде так, другий, так, розумієте, так, скандал. Ну, ладно, злітав, де злітав. Так ось, ідіть, українці, в цей Ощадбанк, беріть кредит під 25% на утеплення, щось ми там, може, вам компенсуємо, так, а може ні, загрузіться в цей кредит там років на 10, в 25%. Ще ярмо одягніть на себе. Да, і, власне кажучи, ну, зробіть цю програму. Воно теоретично правильно, коли вони кажуть, що така програма працювала в Польщі. Але не можна прямі аналогії проводити. Поляки ніколи не отримували такий мізер, який сьогодні отримує під 80% нашого населення. В них більш-менш були європейські зарплати, і вони дотягували до цього. Це перше. Друге, поляки ніколи під 25% вони до банку на пушку, на гарматний постріл би не підійшли. Це за відсотки. Там ця ставка відсоткова має бути дуже така поміркована, щоб люди загрузилися туди. Більш того, бачите, сьогодні банківська система, кредити, ну хто буде йти? Довіри немає, ну як так, ніхто не піде. І ось мене тоді питання до пана, в першу чергу, Яценюка, до пані Яресько, міністра фінансів. А от ви хочете взяти 24,5 мільярди кубів грошей з нашого бюджету, це наші кошти, і перекачати їх у вигляді субсидій в НАК «Нафтогаз», бо там вони вже поділені, і більш того, я вже думаю, що вони ви потрачені, розумієте? А в мене питання, а чому не взяти ці 24,5 мільярди грошей коштів із державного бюджету? Залучити людей, сказати: люди, дивіться, 50% дає держава, припустимо, 50% даєте ви. Хто не може, тому спеціальна субсидія, але не на тарифи, не на покриття, на утеплення. Чесно, на руки прямо. На утеплення. Так, так. І тоді ми учора рахували з фахівцями, за рахунок цього кошту, за рік можна було б десь четверту частину фонду житлового утеплення зробити, і тоді ми би скоротили би мінімум там на мільярд споживання газу. Ми би скоротили кількість людей, які би пішли би за субсидіями, розумієте? Але ми би вирішили одноразово принципову проблему. Воно назавжди би, розумієте, на термін експлуатації цього будинку ми би скоротили споживання газу. За рік заощадили, взяли цей кошт, і на наступний рік ще утеплення провели. І ось так за 4-5 років
ми би провели повну модернізацію енерго нашого житлового фонду. І не треба було б з цими субсидіями примушувати, ну візьми, я тобі кажу, субсидію тільки задля одного, щоб вона з бюджету транзитом через нас перекочувала в НАК «Нафтогаз» і туди пішла по схемам. Покрити все вкрадене вже. Щоб покрити. Ось все, що нам пропонують. Скажіть, будь ласка, підходить нам це? Мені особисто не підходить. Мені здається, що так само, як і вам. А більш того, я зараз хочу звернути вашу увагу на те, що відбувалося учора, я думаю, сьогодні подивимося, в Верховній Раді. Вона ж вже йде на канікули, так? Да? От збирається. Верховна Рада учора прийняла епохальний закон. Епохальний закон, який, до речі, ну там вже є спікер, він що, я взагалі перестаю розуміти, він же представник коаліції, він представник президента. Вони прийняли закон про реструктуризацію цих валютних кредитів. Тобто ціна закону 100 мільярдів гривень. Це треба десь знайти, щоб покрити і реструктуризувати людям, ці кредити. По кредитах одразу хочу сказати, я займаю виважену позицію. Я не хочу бути популістом, я не хочу бути жорстким. Провина і відповідальність в цих валютних кредитах, в першу чергу, лежить на державі. Вона обвалила курс на банківській системі і на Національному банку. В першу чергу тому, що Нацбанк не виконав своєї місії по регулюванню і моніторингу банків комерційних. Він мав відстежити і не давати їм можливість видавати ці валютні кредити. Приватні банки, які видавали ці кредити, мають нести свою величезну відповідальність, тому що вони не мали права людину кредитувати без чіткого усвідомлення джерела валютного надходження для покриття цього кредиту. У мене запитання. Хоч один банк, коли видавав кредит валютний, у позичальника запросив бумагу, що ось я... довідка моя і гарантії, що я там 5 років буду отримувати заробітну платню на рівні там $500, не гривень, підкреслюю, бо тоді $500 на 5 перемножте, це було там 2500. Ні, $500 або $1000, і цієї суми в доларах вистачить для покриття цього валютного кредиту. Цього банк не вимагав. Та навпаки, заманювали. Да, вони ж заманювали, беріть. Ну, люди, безумовно, і вони, але це частина сукупної відповідальності, ну, умовно кажучи, там 20-30%, як на мене, так, по поняття. Якби таку схему запропонували, ну, мені здається, що і позичальники, і банки, і всі би знайшли якийсь консенсус. Але те, що зараз, то було одне, що погашайте і не в доларах. Зараз 235 депутатів проголосувало за їх реструктуризацію. Після того читаю в Фейсбуці, ну, прізвища не хочу називати, бо люди, ну, не мов би нормальні. Він ще рік тому, півтора, на Майдані стояв, правильні речі казав, активіст такий, гражданський. Приходить додому і каже, я зараз зрозумів, який я ідіот. Отак дослівно я можу вам показати. Я зрозумів, що я ідіот, проголосував за цей закон. Зараз я буду відкликати свій голос. А як ти його будеш відкликати? 235. Все, приїхали. МВФ на ушах. Уряд на ушах, там все те саме. 200. А так де ваша коаліція? Покажіть мені, хто нами править? Хто приймає рішення? Я до чого це веду? Ось це якість прийняття рішень коаліційним цим більшістю, розумієте? Я починаю розуміти, що 90% депутатів не розуміють, за що вони голосують. І коли я капелюха знімаю перед козаком Гаврилюком, за його дійсно мужність, коли він там стояв перед Беркутом, і коли... але він знайшов мужність відверто сказати журналісту, коли вона запитує, а як ви проголосували за підвищення цін на газ? А він каже, ну як? Була зелена кнопочка, я її натиснув, ту зелену кнопочку. Зараз би, каже, я би вже не проголосував. Хлопці, ну ми ж не можемо, в нас немає ні часу, ні запасу потужності, ні грошей, щоб для вас лікбез цей проходити, розумієте? І ось цей лікбез зараз проводиться, що в плані керівництва містами, що в плані керівництва країни, розумієте? Ну, мені здається, що не так. Ми зараз з вами весело говоримо, але да, це таке... Весело буде весело... потім всім нам, і вже весело стає. Я дуже вдячний за те, що ви так популярно. Я думаю, всі вже, і діти розуміють, з ким ми маємо справу, так би мовити, хто керує процесами і як
з космічними швидкостями крадуть. Так що наступному тижні ми з вами вже будемо мати або вето президента на цей закон, або вже будемо говорити далі. Ну, президента вето, я думаю, накладе. Ось депутати зараз йдуть на відпустку. Розумієте? А, ну все, вже вони перепрацювали. Да. Ну, зараз ми, не перемикайтеся, зараз ми з людьми-політологами будемо про це говорити. Чи можна відпочивати в таке гаряче літо?